Поговоримо про пожежу на Малишевецькому сміттєзвалищі. До нас завітала Надія Стецько, геоекологиня, доцентка ТНПУ. Вітаю вас, пані Надія. Дві години буквально тому загасили пожежу. Мабуть, варто почати з причин. Чому такі пожежі взагалі традиційно, як би це не прикро звучало, але вони традиційно відбуваються? На жаль, так, відбуваються. І, ну, я би так сказала, що якщо брати межі України, це відбувається досить часто, і наслідки бувають нас досить трагічними. Якщо пригадати, наприклад, пожежу в Львові, кілька років тому, там загинуло троє рятувальників, троє пожежників. Так. Угу. Напевно, що такі трагедії і такі ситуації з пожежами трапляються тоді, коли відбувається дійсно порушення правил експлуатації самого полігону сміттєзвалища. Самі правила експлуатації сміттєзвалища, вони є прописані і затверджені Міністерством житлово-комунального господарства. І вони є обов'язковими щодо їх виконання всіх суб'єктів господарської діяльності, незалежно від форми власності. Угу. Тобто, приватні – це там господарство, як в даному випадку, чи комунальне сміттєзвалище? Угу. Так. Є прописані безпосередньо умови, прописані цикли, як повинно здійснюватись утилізація оцих побутових відходів, угу, які звозять безпосередньо з населених пунктів. Немає значення, чи це великий населений пункт, чи це невеликий населений пункт. Є чітко прописані нормативи, які є технічні умови, і є, звичайно, екологічні певні санітарно-епідеміологічні норми. Можливо, ми так детальніше на цьому зупинимося. Що варто треба було зробити, аби попередити пожежу? От, можливо, в даному випадку. На мою думку, якщо брати до уваги саме екологічні норми, які пов'язані з експлуатацією полігонів побутових відходів, то, наприклад, те, що стосується пожежі, є чітко прописано, якщо температура атмосферного повітря є більше як 25 градусів, такий полігон повинен зрошуватись, він повинен поливатись водою, причому 10 літрів на метр кубічний сміття. Традиційно це відбувається якось вручну зі шлангів, так? Ну, напевно, що передбачено все ж таки техніка, яка повинна це робити. Угу. І саме ту ділянку сміттєзвалища, яка є не засипаною, яка є відкритою, дає безпосередній доступ, ну, скажімо так, різних там предметів і тому подібне, бо є ймовірності і самозагоряння при таких температурах, так? А є інші умови, тобто і неправильне або невідкачування біогазу, угу, десь скупчення фільтрату, де певні сполуки можуть самозайматися під певним тиском, і виникають отакі, можуть бути і зовнішні пожежі десь на сміттєзвалищі, але можуть бути і на товщині десь вже захоронені відходи. І вони можуть от гнити, нагріватися і спалахувати. Однозначно, так? Однозначно, так. Угу. Ви знаєте, трошки дивно, що ця пожежа трапилась саме на нашому тернопільському сміттєзвалищі в Малашівцях, яке збирає, куди відвозить сміття з міста Тернополя, через те, що там працює вже установка по забору біогазу, так? Угу. Очевидно, що були якісь певні інші умови, коли сталася така трагедія, таке лихо. Часом просто говорять, от, що це десь підпали можуть бути. Взагалі це можливо чи ні? Ви знаєте, ну, це вже якийсь такий дуже такий, я би не сприймала як варіант, знаєте, що підпал. Через те, що сміттєзвалище, саме Малашівське сміттєзвалище, воно справді вже набуло того цивілізованого вигляду і з витриманими тими технічними умовами, за якого повинен існувати даний полігон побутових відходів. Ну, окрім того, воно огороджене. Так, воно огороджене. Настільки огороджене, це перше, що журналістів навіть є прохідна, де здійснюється контроль, хто відвідує це сміттєзвалище. Угу. Так? Є людина, яка безпосередньо відповідає за те, хто відвідує. Значить, автомобілі, які заїжджають і виїжджають, так, вони мають безпосередні перепустки, вони мають свої документи, за яких вони мають право туди заїжджати. Так? Тому я думаю, що, скоріше всього, що це було якесь самозапал, так, угу, за якихось таких, ну, напевно, що погодних умов. У нас тривалий час була досить висока температура повітря, і очевидно, що оце і, напевно, можливо, якась
оптика там була в плані якогось скла або ще якісь. Заломлення променю. Так, так, можливо. Такий сценарій, можливо. Такий варіант, що відбулося загорання. Пані Надію, ви сказали, що от є коли сміття відкрите, так? І коли воно вже чимось засипане. Чим засипане? В нас на Малашівському сміттєзвалищі засипають його відсівом. Добре утрамбовують, є причому карта цього сміттєзвалища, тобто розподілено вже, де воно є заповнене, так, повністю сміттям, утрамбоване, це робить бульдозери, техніки. Це цей шар тільки раз зверху робиться, чи він пошарово? Ні, воно пересипається навіть. Пересипається, утрамбовується, і верхній шар повністю засипається відсівом. Навіть є в проєктах його озеленення, тобто засипати його землею, висадити певні культури, там, трав'янисті і так далі, щоб... Ну, на Малашівецькому сміттєзвалищі навіть ростуть дерева, якщо не помиляюся. Так, по периметру висаджені дерева, для того, щоб вони, ну, виконували свою санітарну функцію, мало того, що дійсно і якість повітря, напевно, трошки краще, ну, і те сміття, яке має властивість переміщатися по повітрі, так, коли сильні вітри дмуть, звичайно, що вони трошки стримують таку ситуацію забруднення довкілля Малашівця. Так, воно є. Добре. Про глибину пожежі хочеться ще трішечки поговорити. Це, мабуть, той фактор, де СНС говорить, що ускладнював гасіння цієї пожежі. На глибині вогню, як такого, немає, так? Це просто тліє сміття. Відбувається тління, так. Бачите, побутові відходи, які збирають у Малашівцях, це переважно папір, пластик, це ті такі відходи, які мають здатність все ж таки горіти, так? Чи то тліти, тобто вони є, ну, не вогнестійкими, будемо говорити, так? І напевно, що переважання ось саме такого сміття і десь його утрамбовування, ну і звичайно, що оцей біогаз, я думаю, можливо, техніки подивляться, якось, ну, зважать на таку ситуацію і десь підмодернізують цю лінію, щоб дійсно цей біогаз забрався повністю з полігону і надалі такої ситуації не виникало. Можливо, дещо кумедне для вас запитання, але от така думка в соціальних мережах, зокрема, вона є. Якщо от воно на глибину горить, чи можуть загорітися якісь корисні копалини, наприклад? Ну, знаєте, можливо, це не тільки от на Малишівцях, а десь на іншому полігоні? Я думаю, що ні. Як правило, такі полігони влаштовують в межах вже вироблених кар'єрів, тобто там, де десь каміння видобували, пісок і тому подібне. І, як правило, це ті породи, які вони що не горять. Такої небезпеки немає. Так, кожен сміттєзвалище, воно є обладнане спеціальними свердловинами, де відбувається контроль щодо забруднення підземних вод, ґрунтових вод. Ну, звичайно, якщо би там десь, перепрошую, були якісь дійсно родовища газу, нафти, то тоді, можливо, там чи якісь торфовища, де, звичайно, таких полігонів не влаштовують, так? Тоді ми би могли говорити, що десь підтримує це горіння за рахунок природнього якогось такого ресурсу. Ну, але воно постійно мало би горіти. От, ну, це... ну, так. Так, я думаю, що в нас сміттєзвалище існує ще з 1977 року, так? І фактично, ну, бачите, звозили не тільки побутові відходи, так, а звозили і відходи з промислових підприємств, так, з комбайнового, з тексерного і так далі. Тому, ну, десь там нанизу, я би, може, так сказала, що є якісь такі специфічні речовини, які могли би загорятися. Я думаю, що цей вогонь до такої глибини ще не дійшов. По-перше, там дуже глибокий був цей кар'єр. Це є просто десь в середніх або верхніх таких шарах оце займання. В чому от з цієї пожежі двохденної є найбільша небезпека для людей? В чому вона полягає? Це в димі чи можливо, в інших якихось сполуках? Ви знаєте, така небезпека, ну, ніхто чітко не може, як то кажуть, теоретично ми можемо говорити. І в подальше, десь, якщо практично дослідити, звичайно, прикласти зусиль, прикласти кошти, а це кошти платників податків, так? І це є затратно. Але, напевно, що шкода все ж таки для довкілля є. І для людини в першу чергу, через те, що цей дим, який поширився в районі населеного пункту Малашівці, так, він переносився на певні відстані, а сам дим, саме тління, так, тобто це було видно навіть з
з репортажу, так, що це все ж таки задимленість така. І такий дим містить дуже багато токсичних канцерогенних речовин, що людина не може дихати брудним повітрям, людина не може пити брудну воду, тому що люди від того, що хворіють. Хворіють на важкі захворювання, це є не дуже добре. І мало того, що не тільки для людей це є згубно, але багато сполук, вони осідають десь на поверхні ґрунту, вони залучаються в поверхневі води. Ну, не дай Бог, звичайно, забруднення нам підземних вод. До речі, сьогодні був дощик такий невеличкий, але він був. Є таке словосполучення «кислотний дощ». Це взагалі наукове словосполучення чи ні? Оце коли от хмара диму якогось шкідливого і йде зверху дощ. Ну, воно так і є, розумієте? Ще один момент щодо шкоди такого загорання, і саме в таку жарку погоду, є ймовірність утворення фотохімічного смогу. Тобто бештильну погоду, коли вітру особливо немає, піднімаються оці дими, вони не рухаються, вони так і безпосередньо зависають над конкретною територією, де є забруднення. От, ну, можуть там десь легенько переміститися. От, і тоді створюється отакий ефект оцього смогу, надзвичайно шкідливого явища для всього живого. І, звичайно, якщо десь в атмосфері з'являються ті самі сполуки сірки, інших елементів при залученні сполученні з водою можуть утворювати більш складніші сполуки. І звичайно, що коли такі кислотні дощі, як ви сказали, так, от можуть випадати на поверхні ґрунту, десь переміщатися з повітряними масами. Це є надзвичайно згубно. Що умовно треба зробити, коли от ви потрапили під такий дощ? От якщо у вас там два дні біля вас огоріли сміттєзвалище, потім пішов дощ, ви от промокли. Ну, краще, звичайно, не попадати в таку ситуацію, а першим ділом, звичайно, що це, напевно, треба десь добре товсту воду, як то кажуть, десь змити так себе, тобто десь провести якусь нейтралізацію. От, але я думаю, що та пожежа, яка була над Малашівським сміттєзвалищем, що особливого такої катастрофічного явища в нас не виникло. За рахунок того, що там так, мало... Так, все ж таки це локально площа, досить так? було, так, і не настільки воно вже поширилося. Якщо така вода шкідлива, так, потрапляє на рослини, от, можливо, люди в селах щось вирощують для себе, чи, можливо, варто тоді вже якось відмовитися від споживання таких рослин, чи не варто? Бачите, такі явища кислотних дощів, вони більш характерні і поширені в нас на Південному Сході, там, де є ці хімічні різні нафтопереробні комбінати, так? Великі заводи. Хімічні заводи великі, і отакі сполуки, ну, скажімо так, вони постійно зависають в повітрі. Такі промислові міста. Дійсно, є дуже шкідливими. Коли ми говоримо про задимлення, чи є реальність і можливість, що з того диму випаде якийсь особливий кислотний дощ, я думаю, що особливо там такого щось шкідливого не було. Не варто приймати. Це, можливо, якісь там дози перевищення були, так, але, ну, вже не настільки, так, щоб воно завдало великої шкоди для людям безпосередньо на їх присадибних ділянках. Добре, якщо от горить і йде от дим на село, так, до помешкань людей, що їм робити? Як от зменшити, мінімально зробити шкоду? Ну, перш за все, напевно, що просто закривати добре вікна, двері і не впускати той дим в домівки, так, і дихати, звичайно, таким повітрям, ну, особливо старшим людям, дітям нашим різного віку, я вважаю, от, та будь-якій людині не варто. Не варто, все ж таки, треба якось себе убезпечити, все ж таки, напевно, тість захист є щодо масок, які ми носимо, від другої причини, так, але вони були би на допомогу від і такого, я думаю, задимлення. І чи є якісь ознаки, от як зрозуміти, що ви вже надихались того диму і вам погано? Ви знаєте, людина довго не може дихати димом. Це зразу відчувається, десь так, можливо, пару секунд, і вже людині стає некомфортно. Те саме запаморочення, як ви кажете, просто цей дискомфорт, він зразу, що це повітря є брудне, і я хочу звідси піти, і дуже швидко. Як правило, люди так реагують і, ну, і приймають міри, щоб убезпечити себе від такої небезпеки. Ви тут кажете, хочеться тоді піти. На яку відстань треба йти? Скільки там, це де може... диму немає, звичайно. Там, де людина дійсно відчуває полегшення і вільно може дихати на повні легені.
Це одразу відчувається фізіологічно. Бачите, гірше нашим рослинкам, так? Вони можуть там трошки припиняти свій якийсь активний розвиток. От, а все живе, що може рухатися, воно що десь починає перебігати, десь мігрувати з тої території. Бо ми бачимо великі пожежі, які трапляються в Австралії, так? На північноамериканському континенті, в районі Каліфорнії. Так? Це зразу видно, що тварини, вони що, вони мігрують або вони просто помирають. Димова завіса – це є дуже згубна така, така ситуація для навколишнього середовища загалом. Якби горіло трішечки більше в Малашівцях, яку територію варто було б якось так сказати, що вона вже небезпечна для, для людей, для здоров'я? Огородити умовно, так? Це залежно від погодних умов, які були на той момент, які були напрямки вітрів, і як переміщалося, з якою швидкістю дійсно переміщалося атмосферне повітря і ця димова завіса. Як вона переміщалася? Я думаю, що служби з надзвичайних ситуацій мали би людей повідомити про таку ситуацію обов'язково, дати знати головам, як тепер називаються, в громаду, так, дати знати сільським керівникам для того, щоб люди прийняли певні заходи з безпеки і убезпечили себе від такої ситуації. Шкоди, так, і врятували своє життя. Я думаю, ви знаєте, я думаю, що зараз буде визначено дійсно, куди рухалося атмосферне повітря, як це все відбувалося, і людям будуть дані рекомендації, особливо ті, які мають якісь хронічні захворювання дихальних шляхів, інших якісь захворювання, щоб покращити їх стан. Якщо це тривало два дні пожежі, так, фактично. Я думаю, що людям варто все ж таки звернути на таку ситуацію, не затримуючись, так. Це, власне, наше здоров'я. Я вам дуже дякую за розмову. Надія Стецько, геоекологиня, доцентка ТНПУ, була в нас в гостях.